всі законопроекти, які були розроблені Міністерством інфраструктури, спільно з Кабінетом міністрів України і народними депутатами, будуть розглянуті і схвалені. Ми хочемо, щоб протягом цього дня були розглянуті низка законопроєктів, які вже перебувають в парламенті. А саме про дерегуляцію і децентралізацію «Укравтодору», про створення дорожнього фонду, про схвалення закон про залізничний транспорт, внутрішній водний транспорт, закон про таксі, закон про безпеку на автомобільному транспорті і інші важливі законопроекти, їх понад 10, які зараз перебувають на розгляді парламенту. Це не просто папірці, це не просто стоси паперів і документів. Це ворота для заходу в Україну мільярдів і десятків мільярдів закордонних інвестицій. Це встановлення чітких правил гри, за якими західний інвестор може вірити, довіряти і ефективно працювати в нашій країні. Я переконаний, що ми наберемо необхідну кількість народних депутатів, і ці закони будуть схвалені і прийняті вже цього року. Ми хочемо створити абсолютно нову парадигму роботи в Україні, щоб ми працювали в Європі, мали європейську якість, європейську інфраструктуру. Окрім цього, зараз в розробці перебуває ключовий закон для залучення інвестицій про концесію. Саме він є цим ключиком для концесії морських портів, інфраструктурних об'єктів, доріг та інших важливих галузей життя.